Служба безпеки України інформує. Агенти Служби безпеки України викрили цілу мережу інформаторів-бойовиків на Донбасі. Вони працювали на підконтрольній українській владі території. Зрадники передавали терористам координати українських позицій, які бойовики використовували під час своїх обстрілів. Двоє колаборантів вже затримані. Війна із зовнішнім агресором триває. Але вона не була б можливою, аби не зрадники, які мешкають серед нас. Житель Волновахи у 2014 році приєднався до терористів. Протягом останніх 2 років він вибудував мережу, за якою місцеві мешканці телефоном передавали дані про переміщення та дислокацію військової техніки і підрозділів сил АТО. Є докази того, що ці дані бойовики використовували для своїх артилерійських і мінометних обстрілів. Головний організатор нині знаходиться на окупованій території, але вже почата процедура заочного засудження. Затримано 2 активних учасників інформаторської мережі за місцем їхнього проживання. Стосовно решти зловмисників тривають відповідні процесуальні дії. Знову хабар. Цього разу у Дніпрі. Затримано головного спеціаліста управління земельних відносин Дніпровської міської ради. Є беззаперечні докази того, що зловмисник систематично вимагав гроші з місцевих жителів за оформлення документів у земельній сфері. Зареєструвати будинок і отримати документи без черги і швидко – за це маєш заплатити 25 тисяч гривень. Саме таку суму вимагав чиновник із Дніпра за дозвільні документи. Правоохоронці затримали зловмисника в одному зі спальних районів Дніпра під час отримання першої частини хабара у розмірі 10 тисяч гривень. Якщо суд визнає провину корупціонера, то мінімальний термін, який він отримує за скоєний злочин – 8 років колонії. Приватна майстерня по виготовленню зброї працювала на Київщині, аж доки її не викрили агенти СБУ. Двоє мешканців Києво-Святошинського району закуповували сигнальну та травматичну зброю і переробляли її у бойову. Один такий пістолет вони продавали на чорному ринку приблизно за $1000. Зброя на чорний ринок потрапляє не лише із зони бойових дій, як вже багато хто звик вважати. Прямо в столиці двоє ділків виготовляли пістолети, які потім продавали за $100. Свій нелегальний бізнес вони побудували на тому, що офіційно купляли травматичні пістолети, які стріляють гумовими набоями, і робили з них бойові пістолети. Під час обшуків вдома у зловмисників виявлено карабіни СКС та ІШ, 3 пістолети «Люгер» та «Макарова», 2 перероблені під бойові стартові пістолети «Екол», рушниці «Бенеллі» і «Мосіна», велику кількість набоїв різного калібру, а також обладнання для переробки зброї. Служба безпеки України. Ваша безпека. Наша турбота.